Шукаєте яскраву та дуже смачну начинку для вашого новорічного торта? Апельсиновий курт – це ідеальний цитрусовий крем, який додасть святкової свіжості та насиченого кольору будь-якому десерту. Його простий рецепт вимагає мінімум часу, але результат перевершує очікування. Готуємо ідеальний апельсиновий крем для тортів, тартів та капкейків. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити, це добути сік апельсина. Я хочу зробити це самотужки зі свіжих апельсинів. Свої апельсини я обдала кип'ятком. І для приготування апельсинового курду нам також ще потрібна цедра апельсина. Я зрізаю цедру з допомогою овочечистки. Саме вона зрізає з апельсина найтонший верхній шар цедри. Якщо зрізати затовстий шар цедри, то крем з такою цедрою може гірчити. Також, чому я використовую овочечистку, а не тертку? Тому що не люблю, коли в кремі потрапляються шматочки цедри. І від такої цедри буде легше позбутися з готового крему. Думаю, що цедри з одного апельсина цілком достатньо для крему. Та тепер апельсин розрізаю на половину. А з допомогою ось такого домашнього та не найдорожчого агрегату вручну вичавлюю сік з половинки апельсина. Звичайно, потрібно трішки постаратися, щоб гарненько вичавити весь сік, але насправді це зовсім не важка робота. Та з одного апельсина мені вдалося вичавити майже 100 мл соку. Мені потрібно вичавити сік з 2 апельсинів, тож продовжую добувати свій апельсиновий фреш. У мене ще зібралась на соковичавниці ось така м'якоть апельсина, і я вирішила, що з цієї м'якоті вичавити весь сік через дрібненьке ситечко. Отже, виливаю вичавлений сік до решти в мірний стаканчик, і мені вдалося зібрати з 2 апельсинів 200 мл свіжого апельсинового фрешу. Та тепер можна перейти до приготування апельсинового крему. У класичному рецепті приготування будь-якого курду використовуються жовтки. Я не хочу відходити від правил приготування курду, тому я відділяю жовтки від білків з 4 яєць. Краще всього розділяти яйця на жовтки та білки, поки яйця ще холодні. Тому для цієї маніпуляції потрібно яйця дістати з холодильника і відразу з ними працювати. Та жовтки я переношу в ковшик з товстим дном. Курд – це один з видів заварного крему, але він готується не на молоці чи вершках, а на соці ягід чи цитрусових. І оскільки заварний апельсиновий крем ми будемо готувати на вогні, змішувати всі інгредієнти для цього крему потрібно у посуді з товстим дном. Це може бути невеличка кастрюлька чи ось такий ковшик, як в моєму випадку. До жовтків відважую потрібну кількість цукру. Та сюди ж додаю крохмаль і, на мою думку, для приготування будь-якого заварного крему краще всього використовувати кукурудзяний крохмаль. Та тепер з допомогою вінчика нам потрібно перетерти всі ці інгредієнти до однорідного стану. Жовткова маса повинна стати однорідною та трішки посвітлішати. Я роблю це з допомогою електричного вінчика, але ручним вінчиком цей крем теж готується дуже легко. Та тепер сюди ж до жовткової маси додаємо апельсиновий фреш. Знову трішки перемішую все між собою вінчиком. Та обов'язково потрібно не забути додати до основи для заварного крему апельсинову цедру. Вона зробить смак крему більш яскравішим, а також крем буде мати насичений апельсиновий аромат. Та тепер ковшик з основою ставимо на невеличкий вогонь. Вогонь я запалюю на щось середнє між найменшим та між середнім. Та постійно помішуючи основу для крему вінчиком, чекаю, поки крем загустіє. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Оскільки всі інгредієнти для крему були холодними,
основа ще довго буде залишатися зовсім рідкою. Але весь цей час потрібно обов'язково помішувати основу вінчиком. Тому що в кінці приготування крем не має ніяких ознак кипіння. Просто в якийсь момент крем відразу стає дуже густим. Тобто виходить, що доводити до кипіння крем не потрібно. Саме головне не переварити його, щоб у кремі не утворились тверді згустки. І коли пройшло 5 хвилин, мій крем уже стає важче перемішувати, і я починаю працювати вінчиком дуже інтенсивно. Коли крем уже весь загустів, відразу під ковшиком вимикаю вогонь та продовжую ще деякий час перемішувати свій апельсиновий заварний крем. Таким чином ми швидше припиняємо процес приготування крему, і заодно від тепла і від постійного помішування вінчиком у кремі розходяться всі грудочки. Та, поки крем ще гарячий, додаю до крему вершкове масло кімнатної температури та знову перемішую крем до максимальної однорідності. Та від вершкового масла крем став ще ніжніший та в ньому з'явився притаманний блиск. Та тепер, що нам ще залишилось зробити, це позбутися цедри апельсина та дрібненьких яєчних згустків, які могли утворитися у кремі під час його заварювання. Я свій крем, звичайно, весь час помішувала вінчиком, але краще перестрахуватися. Адже буде не дуже приємно, якщо такі згустки будуть потраплятися у кремі вже в торті. І для цього я перетираю свій апельсиновий курт через сито. Це обов'язково потрібно зробити, поки крем ще гарячий, тому що після охолодження крем уже буде дуже густий та щільний, і тоді перетерти його через сито вже буде набагато важче. Хоча крем ще гарячий, але він уже має гарну густину. Готовий апельсиновий курт накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. І коли крем охолов, він стає уже дуже щільний і, в принципі, для начинки це дуже добре. Але працювати з таким кремом, тобто збирати з ним торт, буде трішки незручно. І для того, щоб вже охолоджений заварний крем став більш однорідний та м'якший, його потрібно перемішати міксером десь 1 хвилинку. Цей апельсиновий крем не потрібно збивати до щільних піків. Його потрібно просто перемішати на найменшій швидкості міксера. І ось такий у мене вийшов апельсиновий курт. Він ніжний і водночас гарно тримає свою форму. Також він дуже ароматний, яскравий та неймовірно смачний. З цим кремом я збираюся приготувати нову, цікаву, новорічну, яскраву начинку для торта. Але про це більш детально розповім вже в наступному відео. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб не пропустити повідомлення про нові смачненькі відео. Також такий апельсиновий курт можна використовувати як начинку для будь-яких десертів. І для капкейків, і для тартів, і для меренгових рулетів. А також такий апельсиновий курт дуже смакує як окремий десерт. Такий апельсиновий курт можна приготувати заздалегідь, і він може зберігатися в холодильнику до тижня. Свій апельсиновий курт я переношу в одноразовий кондитерський мішок, щоб з ним було зручніше працювати далі. Та з таким апельсиновим куртом можна відразу збирати торт. Я ж кладу мішок зі своїм апельсиновим кремом в холодильник та буду з ним збирати торт уже в інший день. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. Не забудьте також поставити вподобайку, адже це дуже допоможе Ютубу у просуванні відео. І тоді більше людей зможе приготувати такий неймовірно смачний та дуже простий у приготуванні апельсиновий курт. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.